всім. Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Смачні напої користуються попитом завжди, особливо, якщо це вдале поєднання смаку та кольору. І саме про те, як же бармен може прикрасити цю справу, будемо спілкуватися з Максимом Листопадом. Максим – бармен. Дуже рада тебе бачити в нашій студії. І я знаю, Максим, що ти вмієш створювати гарний настрій з того, що є. І от про такі от питні смаки ми будемо сьогодні говорити. Тож, розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся? Насправді, наскільки вдалою ти вважаєш цю професію – бармен? Я работаю барменом уже около 3 лет, и я считаю, что это очень успешная работа. Мне очень нравится работать с гостями, очень много новых знакомств, новое общение, очень много интересного опыта. И... Тобто, Максиме, виходить так, приходять до тебе от ввечері, так, і розповідають тобі про свою долю тяжку, люди, так, про те, що з ними сталося протягом дня, а ти намагаєшся їх витягати з будь-яких ситуацій, так? Тобто, ти на півставки ще є і психолог. Да, наполовину психолог. Да, так і є. Дуже багато гостей, які приходять розрядитися ко мені в бар, і я слушаю, розумію, даю якісь свої толкові совети, і... Ну, тобто, ти можеш розрадити і створити таку ситуацію, допомогти, може, у цьому такий непоганий напій. Ну, скажи, який напій може створити свято, наприклад? Например, какой-нибудь с игристым или вот что-нибудь пузырчатое, что-то в этом роде. Щось таке смачне, так? Да. З приводу таких смачних напоїв, в день, ну, на вечір, то зрозуміло, що там може бути інший склад, так, а от в день. Що ми можемо додати, яка основа повинна бути завжди? І це обов'язково. Я вважаю, побільше цитрусових. Можна цитрусовий фреш, цитрусовий сок. Ну, от якраз, дивись, якраз наш фреш, я думаю, тобі допоможе. Звісно. Можна немножко льда, м'яти і щось сладеньке, кисле. З ягід чи що? Так, ягоди, можна клюква, вишня, щось в цьому роді. І все змішувати. Але ж є спеціальні засоби, які допомагають. Ну, є такі шейкери, які допомагають нам збивати. Да, є шейкер, це як права рука бармена. Вони бувають різних видів. І от, собственно, у нас є яркий представитель шейкера. Так, це ось такі з нержавіючі сталеві, вони повинні бути високі обов'язково, тому що в шейкері змішуються усі інгредієнти. Так, а лід додається потім чи одразу? Ні, лід додається одразу, щоб охолодити напиток, обводнити і добре змішати посередством взбивання з льодом. Знаєш, мені завжди здавалося, що забагато льоду може... зменшити яскравість смаку. Тобто, якщо ти трошки неправильно розрахував інгредієнти, то твій напій вже буде не той. Да, все так. У кожного коктейля є своя пропорція і свої пограмовки, інгредієнти і тому подобне. І, звісно, кількість льда, точніше, не кількість льда, а кількість води, яку льод виділяє, впливає на вкус коктейля. Ну, скажи, Максиме, от бармени мухлюють? Конечно, нет. А честно? Честно, нет. Я очень много барменов по всей Украине знаю. И я могу сказать, что эти ребята, они не мухлюют. Ну, то ты же, звичайно, будешь підтримувати своих. А як же? Ну, Максиме, я знаю, що, наприклад, відрізнити якісний напій один від іншого, наприклад, так, який дешевший, один дешевший, другий дорожчий, практично неможливо. Коли вже ти просто його наливаєш, особливо, коли змішуєш. Тобто, в принципі, вірогідність того, що можна змішати щось туди, і воно буде, ну, не зовсім те, що ти замовляв, ну, існує така вірогідність. Вероятність є, але, скоріше всього, це не в спеціалізованих барах, а где-то, возможно, в клубах. А в барах, в которых є коктейльна культура, я можу бути впевненим, що такого не відбувається. Ти знаєш, я насправді теж впевнена, але треба ж було тебе запитати, тому що бармени можуть собі деякі це дозволити, так? Або, можливо, не зовсім бармени, можливо, це люди, які тільки вчаться. А вже потім, коли вони дізнаються про культуру бармена, про те, що як би ти не змішав інгредієнт, і від того, яка пропорція, яка доля того чи іншого напою буде
зовсім з тобою зроблена, так? Тобто ти вже можеш потім дати той напій попробувати комусь, і ти вже зрозумієш, що цей напій дійсно того вартий, так? Людина оцінить і другий раз прийде до тебе. Конечно. А якщо ти щось там намішав не те, то іншого разу може вже і не бути. Звісно, я можу дати совет просто потребителю, любителям коктейлей. Якщо ви не зовсім уверены в бармені или в барі, советую сесть за барную стойку и непосредственно видеть, как и что человек наливает вам в напиток. Можна ж це все побачити, конечно. Так? Дуже швидко працюють бармени, вони наливають, переливають, змішують. Є навіть конкурси серед барменів, коли вони можуть показати свою майстерність, мистецтво, змішувати напої і жонглювати навіть пляшками. Чи ти брав участь у таких конкурсах? Є огромне кількість конкурсів, да, це так. Я теж брав участь, я їздив в Київ, тільки я не жонглював, я угадував на аромати, на вкус, що це за... Тебе не проведеш, да. Так? Ти вже точно знаєш, який напій може бути там. Да. Що ти сьогодні пропонуєш нам скуштувати, і, можливо, хтось вдома захоче собі на вечір чи на день зробити такий напій? Сьогоднішній коктейль буде називатися Southside. Це освіжаючий коктейль. В нього входить лайм. Це модний коктейль, так? Ти ж тільки модний показуєш, я знаю. Конечно. Ти такий хлопець. Конечно. Ага. А для чего ты в такую пляшечку наливаешь? Это дозатор? Да, это просто... Она просто удобная для использования. Ага. Нам нужно 25 грамм лайма, лаймового фреша, 25 грамм самого обычного сахарного сиропа, то есть сваренного с водой. Сахар з водою. Слухай, ну сьогодні, бачиш, там можна сказати про те, що люди можуть використовувати еко-коктейлі і люблять насправді зараз смачні, корисні інгредієнти. Так от, якщо замінити цукровий сироп на щось більш-менш натуральне, що би ти порадив? Поскольку у нас є вже кисла частина в коктейлі, то по-любому має бути щось сладеньке. Что я могу посоветовать? Возможно, какой-нибудь сок, только именно сладкий, угу. Чтобы он не подчеркивал кислую часть коктейля. Да? Угу. И также какая-то основа нашего напитка. Так, синенька такая, блакитненька. А слухай, до речі, дуже зараз модно використовувати різнокольорові такі от напої, і від того, як бармен змішає ту чи іншу основу, залежить яскравість самого напою. Дуже гарно виглядають, да, коктейлі, в яких є і блакитна частинка, і рожева десь, так, десь біла. Ти особливо можеш побачити, як вони розділяються, чи треба для цього вміти правильно з'єднувати інгредієнти. Конечно, у каждого ингредиента есть своя плотность. И, собственно, если мы наливаем в коктейль ингредиент с большой плотностью, он оседает вниз, и так по плотности они оседают слоями. Но есть один важный нюанс. В хороших коктейльных барах так не готовят. Это культура, которая пошла с клубов. У нас совершенно разные культуры. И вот там это культура шотов, культура таких слоеных коктейлей и тому подобное. А мы больше специализируемся на вкусе. Угу. Чтобы был хороший вкус, он должен быть однородным. То есть ты не должен чувствовать постепенно каждый слой. Ты должен сразу пить весь коктейль. Слухай, как я с тобой погоджуюсь? Завжди не розуміла, як же так, ти п'єш спочатку, тобі так подобається напій зверху, а потім ти дістаєшся вже до нижнього шару, і ти розумієш, що це зовсім не те, що ти пив спочатку. І справді, якби це можна було змішати одразу, то ти одразу зрозумів би, наскільки смачний і приємний той смак, який може бути, коли ти змішаєш усе. Я зарані знаю, ну, во-первых, це все із-за опиту. Я заранее, перед тем, как готовить, понимаю, что с чем лучше смешать, что с чем не стоит ни в коем случае. И методом пробы и ошибок. Собственно, угу. так ты сам на свой смак готовишь? Да. Ну, непосредственно в баре у меня есть мои техкарты по моим придуманным коктейлям. То есть, в основном, все коктейли, которые я готовлю, это все мои изобретения. Ничего себе, таких много в тебе авторских коктейлей, да. Якими ты можешь пригощать людей, так? А что ты смешиваешь первоважно?
Мои любимые ингредиенты – это, конечно же, джин. Я люблю какой-нибудь, может быть, виски. И они классно сочетаются с сахаром, с лимоном, с разными компонентами, возможно, даже белок. Белок? Да. Взбиваешь? Да. И получается воздушный, такой пенистый коктейль. Ну, тоже для дівчаток більше, так? Не всегда. Чоловіки теж люблять. А конечно. Є так розділення на чоловічі і жіночі напої? Ну, бармени не люблять цього, тому що некоторі гості кажуть, що цей бокал женський, цей бокал мужський, цей коктейль женський, він розовий. Але по-настоящему на каждый коктейль є свій любитель. І як мужчина п'є розовий коктейль з бокала на ножки, так і жінки з больших масивних бокалів. Так, то не будемо розділяти. Ну, давай, ми так змішали, нічого з ним не зіпсуються інгредієнти, коли їх так потримати трошки. Ні, не спорту. Теперь для нашего коктейля, как его изюминка, это несколько листочков мяты. Мы добавляем прямо в шейкер и можем начинать смешивать. Медленно переливаем. Треба міцно закрити, так? Да, когда я делаю вот такое движение, в шейкере образуется вакуум, который не дает ему открыться во время шейка. И начинаем шейковать. Клас, ти дасиш мені спробувати? Звісно. Клас, нічого собі. Це якось треба особливо робити, так, да, Максим? Так, я навчу. Значить, я тримаю, так, двома руками? Так, да, його потрібно правою рукою ми ставимо пальчик сюди і придерживаємо всіми пальцями. Ага. Левою рукою остальную часть. Так, да. Так, є. І від себе перебрасуємо лід знизу вверх. Так? Так. Да. Ну ти так це робиш, в тебе поетично це виходить. У мене більше виходить. Так, ну не знаю. Все правильно. Правильно, так? Треба ж, наша мета, щоб все рівномірно розподілилось. Да, наша ціль – це смішати, обводнити і охолодити. Вже такі холодні стають вони? Да, він со временем на ньому появляється на льод від льда. Це значить, що коктейль в меру охолоджений. Открываем его, и вот таким вот образом мы можем перелить наш коктейль в бокал. Угу. Ты бачишь, как так он дуже тоненькою смужечкою наливается? Мне кажется, что ты щось ще туди. От таке враження, що там є лимон. От чомусь так мені здається. А, лайм, так? Фреш лайм. Угу. Да, і на украшення ми можемо красити наш коктейль м'яткою. І трішечки м'яти? Да. А дивись, дуже гарно виглядає. Він такий трошки мутного кольору, знаєш, непрозорий такий. Ну, так би я сказала. Это из-за фреша і в зависимості від тої основи, яку ви додаєте в коктейль. Угу. Мені цікаво, який він на смак. Попробуй. Що, можна спробувати? Звісно. Так, а ти ж розкажеш, як правильно тримати бокал такий. Пожалуйста. Цей бокал краще тримати за ножку. Так, за ножку, тому що... тримаємо. Да. І спробуємо. Да. Так, ну я спробую. Так, да. Як він. Надзвичайний смак. Ти знаєш, ти майстер, я тобі скажу, бо дуже смачно. І він такий більше, знаєш, на весну, на літо. Да. Він дуже прохолодний. От м'ята якраз додає такої дуже прохолодної основи, а лайм і трошки цукру – от якраз те, що треба для такого коктейлю. Да, в правильних пропорціях і з м'яткою цей коктейль є дуже освіжаючим. Якраз літом – це любимий коктейль моїх гостей. Я з ними погоджуюсь, ну просто надзвичайно смачно. І ти його придумав, так? Ні, це коктейльна класика. Це класично. То есть коктейли делятся на авторские, которые, ну, разработка каждого бармена, и классические коктейли, которые внесены в книгу классических коктейлей всемирную. Угу. И этот коктейль один из них. Ти бачиш, насправді є справді багато різновидів різних коктейлей. Я так думаю, що ти взяв краще, так? Тому що коли дуже приторно, це погано. Коли дуже кисле, теж не дуже. А коли от є таке приємне поєднання солодкого, трошки кисленького і ще і свіжого, а свіжість нам додасть м'ята, то взагалі дуже приємно куштувати. І що найбільше мені подобається, що немає отого льоду, який там лежить. От мені здається, що лід, він якраз трошки
трошки його повинно бути. Не треба ним перевтяжувати коктейль. Это зависит от самого коктейля, опять же, от его основы. Есть коктейли, в которых лед просто необходим. Мы в баре используем реже обычный маленький лед, мы используем большие кусковые глыбы, и она меньше обводняет коктейль, она использует функцию охлаждения хорошего, и с ней более приятно пить его. А скажи, пожалуйста, чесная мода на коктейли? Как таковая мода есть, но скорее это мода на разработку каких-то коктейлей. То есть мода, какой коктейль выпить, это зависит только от вашего желания. А бармены, у барменов есть определенная мода на изобретение коктейлей, которую задает всемирный конкурс, который называется «Барометр». Он проходит ежегодно в Киеве. Все мировые бармены приезжают в Киев. Да, я 2 года подряд туда ездил. И, собственно, тема этого барометра, она является на следующий год и самой... Что ты привез звідти? Я привез почти всю свою коктейльную карту в баре. Что зараз таке смачне? Ну, на что зараз акцент? В этом году модно делать коктейли, которые уходят корнями в наше прошлое. То есть это какие-то травяные настойки, которые любил делать Гиппократ. Это вот смешивание полыни вместе с горячавкой, что-то вот такое вот интересное, которое не продается там в обычных магазинах. Можно сказать, еще эко-коктейли зараз в моде, да, так? Конечно. Угу. И, конечно же, мы в нашем баре не приветствуем трубочки, потому что любой коктейль, если он подается без трубочки, он должен питься без трубочки. В этом его смысл. Но если есть коктейль, который подается с трубочкой, это трубочка или бумажная, или мы используем макароны. Просто макароны. Вместо трубочки. Супер. Ну що ж, ви теж йдете в ногу з часом і переходите поступово вже на еко. Ну і взагалі мені дуже подобається, що в тебе такий авторський підхід до своєї справи. Любиш ти те, чим ти займаєшся. Я тобі бажаю великого успіху. Я знаю точно, що все в тебе вийде, бо ти такий, знаєш, як взявся і пішов вперед, нічого не зламає. І насправді багато чого ти вже розробив на сьогоднішній день. Хочеться, щоб приходили до тебе люди просто поспілкуватись і провести час. Добре провести час. Ну і насправді ти ж даруєш настрій, так? Бо гарний коктейль, гарна компанія, вона може принести і посмішку, так? Да. На увесь вечір, і люди будуть задоволеними. Вдома можна зробити такий коктейль. Мені дуже подобається те, з чого ти сьогодні його зробив. І свіжість, і кисле, і солодке. Насправді дуже приємно. Тому треба трошки освіжитись, так? Да. Особливо, коли буде тепло, то можна з задоволенням робити такі коктейлі. Дякую тобі, приходь ще до нас. Спасибо, і будемо теж слухати про твої нові інгредієнти наступного разу, так? Ну а ми з вами зустрінемось за декілька хвилин.